І так, всім привіт, мене звати Владислав. І я вже десь 4 роки займаюся 3D-друком, це досить така цікава річ. І от тут було насправді багато таких реверансів, багато людей додавалося, віднімалося. Це дві основні організації, в яких відбувалися іменно дослідження, розробки принтерів. Оце був наш перший такий принтер. Ми його зробили в районі 2014 року, і в нас була така досить активна суперечка з двома організаціями. Це інженери, якщо я не помиляюсь, з нафти і газу, вони запускали свій перший 3D-принтер в Івано-Франківську. І була така штука, як франківський хакерспейс. Ну, таке зібрання інженерів, які пробували десь працювати на Тичини. І вони, як я поняв, так і не запустили свій принтер, хоча вони почали набагато раніше, але якось так склалося. Цей принтер досить страшний, він дуже важкий, я його недавно пробував переносити, я чуть спину не потягнув. Але сам факт, 4 роки він відпрацював добре. І от вже, от усі, якщо ви бачите біленькі детальки, от ось ці деталі я ще замовляв, якщо не помиляюсь, в Харкові. У Львові ще навіть мені сказали таку ціну, що я вирішив, що мені дешевше купити новий принтер, чим свій робити. А оці вже друкувалися на ньому. Про 3D-друк всі якось плюс-мінус щось десь чули, правда? Давайте одразу розберемось, що ми будемо говорити про такі принтери, які друкують пластиком і отакою ниточкою. Бачите, тут якраз є багато-багато ниточок, і от вона подається в такий, ми його називаємо екструдер. Ну, де-факто він бере холодну нитку, робить з нею гарячу, щоб вона була така, знаєте, більш клейка, і потім вже якось наплавлює. Давайте розбиратись. Так от, оце наш екструдер, і десь там зверху є пластикова ниточка. І що відбувається? Екструдер її акуратно нагріває. Ну, це, якщо брати в основному, це в районі від 270, ну, навіть від 300 градусів, до від, ну, 250 до 350, залежно від типу пластику, їх є багато різних. І от він потихеньку подає оцей пластик напіврозплавлений, шар за шаром, і створює якісь об'єкти. От ви бачите, що тут є різні елементи, деталі, що зовнішні контури, наприклад, друкуються отак рухом, а внутрішнє заповнення друкується зігзагами або різним варіантів. Тут є багато таких варіантів, в принципі, дуже багато. Але от я хотів би більше по-технічному пояснювати, тому, ну, отак, шар за шаром будується якась шахмата. Оце такий самий-самий візуально яскравий приклад. Тому що бувають інші технології, про них зараз не треба. Давайте далі. Я думаю, що всі зрозуміли. І першу проблему, яку вирішували всі інженери, і в нас вона була дуже різко, це те, що от якраз перший шар, він є такий собі, знаєте, дуже вимогливий, тому що там неточність в 0,05 мм є критичною, і коли ви починаєте друкувати, ви розумієте, що ви друкуєте на якійсь платформі. Зазвичай ми ще це використовували на самому початку, це було звичайне віконне скло. Воно нерівне само по собі. А ще крім того, ці мікрончики ловити, і виходило, що деталі або відпадали, або не чіплялися за стіл. От дуже важко зберегти оптимальну висоту першого шару. І далі діаметр сопла. От якщо ви щось будете замовляти собі в 3D-мейкерів, я більш ніж впевнений, що ви будете, скоріше всього, робити цією технологією, і вас зазвичай це не питають. Але отак вам просто чисто теоретично розказати, от якщо повернутися до того відео, от діаметр сопла – це є сама кінцева частинка, з якої виходить вже розігрітий пластик назовні. І чим більший його діаметр, тим міцніша буде деталь, тим буде товща оця нитка, яка сама наплавлюється, але буде дуже маленька якість. Якщо ви друкуєте щось таке художнє, з маленькою кількістю таких елементиків дуже малих, то вам треба брати якомога менший діаметр сопла, і дуже мало які фірми вам це дозволять зробити, тому що це дуже швидко збільшує діаметр друку. Ну, ви розумієте, скільки проходів треба багато. Зазвичай у вас буде 0,4 мм, тобто, якщо у вас є елемент менший 0,4 мм, він у вас не видрукується. От якщо, дуже шкода, що я не взяв детальки, там будуть фоточки прикладів. От якщо ми ось так друкуємо, то якраз діаметр сопла вам робить точність по осі X, Y. Але точність по осі Z, це одна з основних характеристик, це якраз є висота шару. Тобто якраз наскільки буде кожного кроку підніматися ваш оцей екструдер, штучка, яка видавлює пластик. І, в принципі, вам дозволять вибрати любий, тому що це є основоположна ціна по друку. Якщо ви зайдете на любий сайт, у вас появиться табличка з висотою шару в 0,1, 0,2 і 0,3 мм точно, і ціни будуть так чисто в районі 3, 5, 7 гривень. В когось більше, в когось менше за грам. Але що відбувається? Вам це ніхто не пояснить, і зазвичай вам дадуть якісь стандартні параметри. Але чим вища висота шару, тим швидше видрукується деталь, і тим нижча буде ціна. Це оці варіанти. Але, бачите, якщо у вас дуже великий діаметр,
відбудеться те, що у вас деталь буде постійно от дуже мати такі різкі кути. Тому це така табличка, яка вже вам не дуже цікава, але що я би хотів показати. Якщо ви хочете, якщо ви друкуєте діаметром 0,4, що зазвичай буде, і висотою шару 0,1, то у вас теж цей ефект появляється. І я би не радив, от чесно, моє об'єктивне, знаю об'єктивно, що я би казав, замовляйте 0,2 висоту шару, вона вам дасть оптимальну міцність деталі і дискретизацію. 50 мікрометрів – це є 0,05 мм, ще менше, ніж у нас в табличці було. І принтери при підйомі опуску дуже часто дають отаку похибку, що шари не сходяться один між одним. І ваша стінка виходить така досить хвилеподібна. Це є така собі досить страшна проблема. 3D-моделі в комп'ютері. Це є основа, по якій друкується. І сам процес, по якому сам шлях для принтера, от якраз руху головки і подачі пластику, формується в такій програмі, яка називається слайсер. Ми, як інженери, ми приблизно дивимось, що є зовнішнім контуром деталі, що є внутрішнім, вони нам різним кольором показують. Показують, бачите, шляхи переміщення головки, при тому вона трошки піднімається, опускається. Товщина стінок моделі. Це ви точно всім можете говорити. Допустимо, це діаметр стопла тут 0,4, самі розумієте, чим більше стопло і чим більше таких параметрів, периметрів обмальовується деталь, тим деталь міцніша. Але це сильно збільшує час друку, але я більш ніж впевнений, що вам це простять. І отут якраз є 1, 2, 3, 4, 5. Це вже вам треба на своє таке собі дивитись, чи вам потрібна дуже міцна деталь. Якщо дуже міцна, кажете, зробіть мені 5 периметрів. Якщо вам потрібна не така міцна деталь, то вам зазвичай поставлять 2-3. Коли вази друкують, необхідний ефект напівпрозорості ставлять 1. Ну, тобто тут є різні елементи, але знайте, що це є, і це також можна міняти, і ви теж можете казати цим мейкерам, що ви хочете. Внутрішнє заповнення. Тут у всіх вже голова, напевно, кипить. Дивіться, ми говорили зараз про кількість зовнішніх параметрів, але всередині вам можуть малювати будь-які узорчики. От особисто я пробував всі з них, і скажу чесно, отакі соти, напевно, найкращі. І багато хто з них теж використовують, ну, ще є прості квадратики, трикутнички. І скажу чесно, наукових досліджень на рахунок, що краще, коли і як, немає. Можу по суб'єктивному говорити, що вони всі в 90% деталей одинакові і не грають ролі. Тип заповнення може бути в різному процентному складі всередині деталі. І це є одна з основних переваг 3D-друку. Тому що, якщо б ми робили деталь точінням, литтям чи чим, у нас би вона була або повністю пустою, тобто лише контур, або повністю заповненою. Ви ж собі можете добитися ідеального співвідношення ваги, міцності, упругості, розтягнення, скручення і так далі, і тому подібне, якраз за рахунок внутрішнього заповнення деталей. І це от багатьом виробників автомобілів, от таких якихось літаків, квадрокоптерів дуже важливо, тому що без з різкою зміною ваги деталі міняються її фізичні характеристики. Коли вищий шар стає за межі попереднього, тобто нижчого шару, йому немає на що опиратися. І тому дуже часто формують такі, бачите, штучки, які фактично потім видаляються з деталі, але вони виконують функцію підтримки, щоб у вас не було таких провисань на деталі. От вони навіть десь отут приблизно і видні. Але ось тут взагалі не було використано внутрішнього заповнення. І бачите, що то, що я говорив, оцим, тут не було на що опиратися оцим шарам, які вже закривають верх, і воно вирішило зробити собі такі отвори. Ну, вони на дирки похожі. Ну, а це вже звичайна нормальна деталь, якраз з висотою шару 0,3, і ви можете бачити, що тут час від часу появляються от такі якісь перепади світла. Це якраз висота шару впливає. Скоріше всього, якщо у вас деталь дуже об'ємна, і особливо з якогось ABS-пластику, вам можуть відправити без різких кутів. От якщо ми візьмемо нашу книжечку, і, допустимо, її друкували ось так. Я більш ніж впевнений, що в неї будуть отакі кутики. Це тому, що пластик, коли гарячий, він має один об'єм, застигає, стає меншим, починає натягувати попередні шари. І, в принципі, ви можете сказати, що якщо це нам критично, і, будь ласка, зробіть якось це акуратно. Ну, і вас, можливо, послухають, якщо фірма гарна. Всім знайома така ситуація? Ви не переживайте, в нас на принтерах це також є. Далі. От якраз оця платформа, на якій друкують, дуже часто тріскає. Якраз через точно же попередню проблему. Пластик має один об'єм, він стає холодним, стає іншого об'єму, скло натягується так, так, так і тріскає. О, так що дякую за увагу. Я думаю, що у вас запитання. Я просто дуже хотів не вилізти з регламенту. Ну і крім того, мене просили, як ми було більше технічних характеристик. Ну от, ловіть.
тіштеся. Якісь запитання? Ваше питання. От ми говоримо зараз про 3D-принтери і їхні послуги, якими займається компанія. А які перспективи того, що в найближчий час це будуть використовувати якісь звичайні юзери? Чи це вже залежить від самого принтера, з яким має сенс справи юзер? Я скажу так. Я вважаю, що його, в принципі, вже почали використовувати звичайні юзери. І це особисто я, тому що вже більше, ніж 9 місяців я, в принципі, на замовлення, як таким незнайомим людям, не друкую, тому що мені вже це не цікаво. І я використовую 3D-принтер як інструмент для проєктів інших, які я реалізовую. Ну, там, по embedded, по розробці приладів і дослідженню всяких елементів. Факт такий, ціна на принтери зараз може бути з Китаю готовий принтер за $200-300, який друкуватиме. Ну, так, його треба буде зібрати, але людина, яка собі бере 3D-принтер, це здебільшого інженери, якісь там діти, яким це цікаво, батьки, які хочуть, щоб їхні діти розвивалися. І насправді це шикарна іграшка, яка реально, ну, за $300 таку іграшку мати, на якій можна зробити ще купу інших іграшок, друк пет-пластиком, яким можна їсти. У мене є похресник, то я в свій час йому пет-пластиком дуже багато іграшок надрукував, тому що його фактично можна їсти. Ну, насправді, ідей по реалізації, і це дійсно цікаво, ну, я вважаю, що це вже є досить звичайна будена технологія, яку треба запроваджувати і не боятися. Друге питання. Чи залежить, тобто, якась цінова категорія, різниця між самоптиками і в їхніх освоєннях? Чи, тобто, якщо ти освоїв один, то вже другий, це вже не має якусь проблему? Скажімо так, тут основна цінова різниця в технології 3D-друку. Тут ми говорили про FDM-технологію, це пластик. Є ще технології металу, це вже взагалі космос, ну, особливо для України. Перепрошую, просто з цією погодою. Є технологія SLA, вона теж вже така є більш-менш популярна в Україні. Це є фотополімери, і фактично, якщо уявити, то такий проєктор береться і формує свій луч в одну точку і дає точність в 1000 разів, як мінімум, більшу. Але ціна там за друк вже в разів 1000 більша. Тобто, сказати, що принтери зараз кардинально чимось відрізняються в діапазоні від $200 to $700, я не можу. Вони всі приблизно одинакові. Робота з ними на 80% одинакова, при тому взаємозаміняєма. Тобто, якщо ви купили якийсь мейкербот за $700, ви можете використовувати як його офіційне ПО, так і його бувше, вже неофіційне ПО, яке просто вже є застарілим, рахується, але воно так само буде працювати. Тому, в принципі, логіка роботи одинакова, все там схоже. Проблем не мало би бути. Можна? Якщо розглядати це все як бізнес, то хто є основними клієнтами зараз цього ринку і наскільки він взагалі у нас розвинутий? Дивіться, 14-й рік – це якраз той момент, коли я прям відчув, як я попав в останній вагон цього потягу. Чому? Тому що ще такі шарлатани, як ми їх називаємо, в принципі, з цим не розібралися, але є вже 4-5-6 фірм по всій Україні, які друкують. Тобто, що вже якби і є люди, яким це займаються, але там ще такий досить квазі-сікий стан ринку. І наша була основна проблема яка? Ми орієнтувалися зразу на такі штуки, які якісь великі підприємства, масове виробництво, прототипування, але в таких великих-великих масштабів. Сталося яким чином? Нова люба технологія на ринку, її потрібно орієнтувати на таке гік-середовище. Ну, я більше інженер, таке. Людина, яка сидить з кроваточкою, директор заводу, почне звертати увагу на такі технології після того, як вони стануть вже такою більш-менш буденністю. А до того це буде робити якісь люди не тміра сіво, на них треба специфічну рекламу дуже направлену. Вони, ну, і от наш сайт, він був дуже такий тривіальний, він не кидався в очі, він, знаєте, от був така стандартна послуга. На той момент ми не впали в цей тренд. За 2-3 роки це дало свої результати. Тобто вже появилися якраз ось ці, що я зараз з ними і працюю, продовжую працювати просто в ширших межах. Але от застосування зараз все-таки залишається більше як для бюро, які розробляють прилади, але в основному вони чомусь заробляють на закордон. Я це знаю, бо я сам тільки на закордон працюю, тому що як нові виробництва в Україні відкриваються дуже довго. Але є дуже багато виробництв, які автоматизуються, і там 3D-друк себе просто ідеально веде, допустимо, розлив меду, коли треба зробити виробничу лінію, коли тобі дають ціну в $400-500 тисяч.
і набрати 30 студентів, які тобі за 2-3 місяці можуть надрукувати таку класну виробничу лінію за 100 тисяч гривень. Це дуже велика різниця. Тому зараз більше актуально таким нашим підприємствам, які вже працюють енну кількість часу і розвиваються. От як я, де я працюю. От десь так. Найвисокотехнологічніший об'єкт, який ви друкували? Найвисокотехнологічніший? Це був фрактал. Це був подарунок, я вчився в Прикарпатському університеті. Перепрошую. На факультеті математики і інформатики. І ми друкували піраміду, яка складається з пірамід 48 годин. 48 годин – це була висота шару 0,05, піраміда десь ось така. І я не пам'ятаю, скільки часу ми її малювали, ми писали програму, яка намалює нам цей фрактал. Після того ми зрозуміли, що наша програма зовсім не та, як нам би хотілося, будує цей фрактал. І ми дуже довго шукали, а потім зайшли на якийсь звичайний сайт, ввели фрактали, там був вже готовий. Ну, тобто тиждень ми писали програму, а потім і знайшли готову за 3 дні. Ну, як завжди буває. Ну, це був 48 годин друку. Більше я стараюся, щоб було до 20 годин друку, бо більше це вже є дуже велика ймовірність, що щось піде не так. Тут деталізують, чи ви займаєтеся розробкою прототипів дуже багато? Так, оце основна права. Дивіться, якщо ви б брали, допустимо, розробку мільярда іграшок, це набагато дорожче. 3D-друк набагато довше, по-перше, по-друге, дорожче. Вам на роздруківку такої сови, приблизно як було, йде від 40 до 3 годин. Тому це не є раціонально. Але якщо вам треба зробити один екземпляр, допустимо, корпуса для ось такої штуки, як проектор, то 3D-друк дуже класно сюди поставляється, бо розробка, сам процес підготовки до виплавлення в термопласт автоматах, це такі великі штуки, що так печатають одну за одним, він є дуже дорогий, це в районі 3000 гривень на самі матеріали, тобто, щоб виразити оце кліше. А 3D-принтер ти собі зробив, попробував, подивився в мене там неправильно, там. І от приблизно таким макаром собі вирішив всі свої проблеми і дав вже точно готовий продукт на термопласти. Запитання ще будуть? Наскільки я розумію, більшість принтерів не відносно невеликі. Чи є якась принципова проблема зробити там 2 на 2 метри? Є. Завдання, яке вирішує цей принтер. От, допустимо, десь там в старій презентації, якщо знайдеш, одна з перших картинок — це той принтер. Він чогось був більший. Там було, якщо я помиляю, на самому початку презентації, якийсь там третій слайд, здається. Прикол в чому? Він мав розміри 280 на 320 на 320. Зазвичай всі мають 22 на 20. Тобто він був десь на 30% більший розмір. О, ось цей. І перша проблема, з якою я стикнувся, в тому, що оці вже направляючі не дають такої точності. Друга проблема, їх там було дуже багато, об'єктивно. І прикол в чому? Якщо друкувати отакі великі деталі, то треба ставити сопло як мінімум 1 мм. Тому що друк буде знову ж таки розтягуватись на тижні. Чисто теоретично він тиждень буде працювати. Але практично появляться такі ефекти, як зміна температури, зміна вологості. І це все скажеться на кінцевому результаті. І якщо вже брати 20 на 20 – це той оптимальний розмір, який дозволяє дана технологія робити. Тому що більше деталі ти просто фізично будеш друкувати довго, непомірно довго. От тому такі розміри. Технологія дозволяє, просто немає практичного застосування, ти не будеш місяць чекати.